ще одного бойовика. Угрупування «Восток» затримала СБУ в районі проведення антитерористичної операції. Житель міста Селідова приєднався до незаконних збройних формувань у жовтні 2014 року. Там чоловіку обіцяли 100 доларів на місяць. У мене обов'язки входила перевозка грузів російського производства, а іменно продуктів питання, одежди. Згодом зрозумівши безперспективність майбутнього незаконної республіки та побоюючись за власне життя, бойовик повернувся на контрольовану українською владою територію. Оперативники спецслужби затримали зловмисника у його будинку, де він переховувався.